Під час проходження тесту з математики учасник ЗНО заборонено користуватися лінійкою, олівцем, циркулем та калькулятором. На виконання усіх 33 завдань абітурієнти матимуть 180 хвилин, тобто 3 години. Якщо правильно виконати усі завдання, учасник ЗНО набере максимальну кількість 64 бали. За годину до початку реєстрації на ЗНО під пунктами тестування збираються учасники незалежного оцінювання. Готувалась, тому що мені потрібен цей предмет на спеціальність. Я планую поступати в Прикарпатський національний імені Стефаника на журналістку. Кафедра журналістики. Так, там цього року ввели математику, завжди була лише історія і українська мова, а цього року і математика або іноземна мова. Приїхала разом з донькою, щоб підтримати її, щоб вона менше хвилювалася, бо я, напевно, що більше хвилююся, як вона. Напевно, завжди батьки більше хвилюються, ніж діти. Звичайно, готувалася, хвилююся трішки. Не знаю, математику вибрала, бо думаю, що з математикою є більший вибір професії, і також думаю, що якраз здам з неї всі тести добре. Нововведенням цьогорічного незалежного оцінювання є те, що випускники професійних технічних училищ та коледжі з 2018 року також складатимуть тестування. Навчався в технічному коледжі імені Івана Полія. Нас там проходило, так як здається, ЗНО з математики, з української мови. То можна їхати та в Словаччину, там є технічний університет, проводиться навчання на українській мові. І поступлення там, де без екзаменів, легше б сказали, що там буде вчитися. І так само хочеться там вчитися на автомеханіку. Загалом у Тернопільській області ЗНО з математики здавали у 9 пунктах тестування. В 9 пунктах тестування, в тому числі 6 пунктів в місті Тернополі і ще по одному пункту тестування створено в місті Бучач, Кременець і Чортків. В цілому математику не особливо вибирають як предмет тестування. Наступний тест ЗНО пройде 24 травня з української мови і літератури. На нього цьогоріч зареєструвалася рекордна кількість учасників – 10 200 осіб, що майже вдвічі більше, ніж минулого року. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.